Ефірі програма відзеркалення. Я Філіп Дикані, як завжди, щиро радий вітати всіх вас. Продовжуємо розмовляти про права людини, наші з вами права сьогодні, взагалі міжнародний день прав людини. І ми поговоримо сьогодні про таку частину наших з вами прав як права в кіберпросторі, а точніше про те, як попередити їх порушення кіберпростір – це вже не нова в принципі така річ, але до неї чомусь ставляться часто зневажливо, вважаючи, що якщо ми якісь паролі, наприклад, ввели при в імейл e чи тоді, коли зайшли на якийсь сайт, то цього досить. Насправді абсолютно не досить і досить, і треба бути дуже дуже уважним, щоб не потрапити, по перше, на порушення наших прав, Ну а по-друге, звичайно, щоб взагалі з нас не стягнули. Гроші, от про те, як забезпечити наші права у кіберпрострі, ми сьогодні розмовляємо з гостем студії. Це Олексій Рвачов, майор поліції, старший викладач кафедри інформаційних технологій та кібербезпеки факультету кіберполіції Харківського національного університету внутрішніх справ. Олексію, я радий вас вітати в нашій студії. Доброго дня. А давайте почнемо ось цього, як давно факультет. Такий от існує у університеті саме з такою назвою, як кіберполіція, він існує з 2015 року. До 2013 року він називався факультет підготовки фахівців для підрозділів кіберзлочинністю та регулю людьми. Але, взагалі, історія факультету береться з 93-го року, коли було створено Ого. в університеті щод справ, тоді просто в інституті факультет права та та інформатики, право інфінформатики. І з 93-го року для потреб правоохоронних органів у нас в Харкові для всієї України Харків готовує фахівців, які знаються на інформаційних технологіях, як їх застосовують зломисники, і які сліди вони залишають, як їх притягнути до відповідальності. Тобто, виходить, доволі давно вже ваших колег поліцейських навчають тому, як саме правильно поводитися і попереджувати злочини так. у кіберпросорів, в тому числі а, ну. Я от сказав, що дійсно люди дуже часто зневажливо, як правило, це причому не моя вигадка, не мої думки. А в інтернеті саме спеціалісти пишуть, що ну ну настільки люди якось так ставляться до цього, знаєте, необережно. Наскільки на вашому досвіді це можна підтвердити? Так, є різні дослідження. Наприклад, коли хакери тим або іншим чином зламували певні сайти, отримали доступ до паролів користувачів, виявлялося, що більшість користувачів, коли проводили статистику, використовують дуже прості паролі, які можуть легкі підібрати. Користувачі приходять за посиланнями, які їм, начебто, діслали їх знайомі, приходять на фейкові сайти, вводять логіни паролі, вони передаються. Користувачі використовують один і той самий пароль для всіх сайтів, для всіх соціальних мереж. І зломистику достатньо заманити користувача недосвідченого на якийсь фейковий сайт, дізнатися логін. ну з часто це електронна пошта, електронна скринька, адресу ми означаємо сюди одну і ту же май саме. І пароль. Все, і зламане все, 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 все. Це і був такий ще соціальний експеримент. Журналісти за кордоном підходили до людей на вулиці і питали у них пароль. І вони говорили пароль, тому що їх вже телебачення знімають. І тільки на один з п'ятьох зрозумів, що він щойно сказав свій пароль на телебачення. Тобто люди не думають інколи, що вони роблять. Слухайте, от цікаво було б, до речі, у нас, в наших реаліях, як то кажуть, провести цей експеримент. На мені щось здається, у нас а люди все ж таки в цьому сенсі, принаймні, менш довірливі. Хоча хто знає, Ну, дійсно, не проводили таких експериментів, ні? Ми не, не проводили. Але от я проведу вам приклад. Давайте. Ви, напевно, всі чули про те, що коли ви банкоматом, потрібно що робити з клавіатурою? Прикривати Закрив... її рукою. Так, так, так. Звичайно. Я дуже рідко, коли я користувач банкоматів, бачив, що це робили. Але мій, моя дитина 10 років, коли йому завели окрему карточку, дитячу він прикриває, тому що він це знає. Він це як така розполішок дивиться відео на Ютубі, те, що відповідаються там, і він же використовує на покоління більш Який молодець. Це, це точно. А давайте, ось якщо ми про е, такі, ну це, це ми ще не про злочин заговорили, але про, про можливі злочини в цьому от, от виді. Коли ти заходиш е, до установи потужного банку, якогось здається, там все офіційно, там все під е, наглядом. Навіщо прикривати там клавіатуру? Колись ще розвідків з п'ять або більше. Коли вам рекомендували як захиститися від банківських шахраїв, які використовують банкоматне обладнання, рекомендували користуватися карткою банкоматом, який стоїть відділення банку. Але практика показала подальше, що в банку на, так, на така кількість користувачів приходить, така кількість клієнтів, що ніхто не слідкує за тим, що відбувається з банкоматом. Працівники зайняті обслуговуванням клієнтів. <клес> що там робиться з банкоматом біля входу, ніхто не дивиться, і там навіть можуть зломисники встановити так зване скімінгове обладнання. Обладнання призначене для копіювання, е, значення стрічки стрички застарілих карток і пін-коду. Тому тільки на пильність людини. Дуже часто на банкоматах, під час того, коли ми підходимо, починаємо користуватися або в режим очікування, він показує фотографію, як я повинен виглядати. Зверне увагу. Але mm -hmm. користувачі підходять і натискають Далі, далі, далі. Ім швидше, швидше вони поспішають. Завжди кудись поспішають. Ми поспішаємо жити і не звертають на це увагу, що банкомат якось відрізняється, що з'явилася додаткова накладка, і зломисники це використовують. От ви точно абсолютно сказали. Ми дуже поспішаємо і тому часто пропускаємо якісь елементарні речі. А про це трішки пізніше поговоримо. Давайте поки що про ну, скажімо, найрозповсюджені види злочинів чи шахрайства саме в кіберпросторі. На сьогоднішній день до поширених злочинів, що вчиняються використання з використанням інформаційних технологій. Це можна віднести це або телефонні шахрайства, коли вам телефонують і повідомляють, що ви щось, або виграли. Або вам надходить смс, що ви щось виграли, або надходить СМС банковського установи, що ваша картка начебто, заблоковано, або надходить смс, що е, на е, якісь гроші було зарезервовано на вашій карті. Ви нічого не робили? Зламисники дуже багато зараз чиняють правопорушень саме з використанням мобільних телефонів. Також можна віднести до поширених зараз правопорушень, це коли е, люди отримують по електронній пошті, або по певному месенджеру е, в Телеграм та вайбер. Facebook, повідомлення віддалено навіть своїх знайомих. І в тексті повідомлення воно складено таким чином, що воно привернуло увагу. Якщо це, наприклад, бухгалтер, який юрист компанії, там буде написано, що вага, якась несплата, якась кара, і вкладений якийсь файл. Людина відкриває цей файл, приходить за посилання в Сенджері, скачує якесь додаткове програмне забезпечення, завантажує і заражає свій мобільний пристрій або персональний комп'ютер. Зломисники постійно винаходять нові способи. Так. І експерти скажуть, що найкращий спосіб захистити себе від таких шахрайських дій це регулярно про них читати, регулярно про них слухати. Тому що людина забуває. Пройшло два дні, людина забула те, що вона почула нещодавно. Тільки ну, регулярна профілактика. Пригадайте, будь ласка, от, наприклад, такий популярний спосіб шахрайських дій, коли до літніх людей приходять, начебто, працівники соціальних служб і кажуть, що грошова реформа. Uh -huh. Скільки може років це чуємо? То напевно 20 і більше. Але все одно цей злочин ще досі залишається. Спрацювальним. Спрацювальним. Люди забуваються, що такі є, що такий існує. Починають довіряти, що їм да він самотний, йому до нього прийшли допомогти. І шахрай використовується, використовують нашу необачність. Uh -huh. Ну, це до речі, цей вид один з най... найжахливіших, я думаю, коли входиш в довіру, злочинець входиш в довіру до літньої людини, одиноко, яка ще може не останні дуже розбирається. Да, абсолютно вірно, і взагалі останні копійки. Ну, Це, це не про кіберпростір, хоча також дуже важливо, як вберегтися від цього. Давайте все ж таки повернемося до цього. От щодо стосується щодо інтернету, наприклад, імейли наші. ну... Навіть досі це було популярно десь років десять тому назад. А як не дивно, навіть досі, коли приходять такі чудернацькі дивацькі листи. Ну я, я думаю, що назвуться 90... корти нігерійські називаються. Це абсолютно вірно, так а да. часто було з Нігерії дуже якийсь там дядечка чи тьотінка з таким Чудним ім'ям пише, що виявилося, що ви якісь родичі чи просто гарна людина, і там попросять а, дають можливість поділитися, начебто, капіталом якимось, і, бо нікого не залишилося спадкоємців. А от побачили, не знайшли вас в інтернеті, ви така добра людина. Якщо допоможете перевести, то вам якийсь Процент. відсоток. Ну да, ну це це просто я, я не знаю. Вже навіть смішно, я, але я наведу вам приклад, коли ви десь опублікуєте свій e-mail, переєструєтесь на якийсь форум, на якийсь захід. Ви публіку залишаєтесь десь від на e-mail, на якомусь сайті. Як слід свій, можна да, сказати. Слід. так. І, і, от, наприклад, коли я користувався так кажемо, російськомовною частиною інтернету, в mm -hmm. мене надходили листи або англійською, або російською. Я два роки назад взяв співавторство у написанні монографії Польщі. І мені почали надходити такі листи польською мовою. Тобто постійно в усіх країнах це робиться. При цьому так. Да, є така інформація, що це роблять дуже часто з африканських країн, які розвиваються. У нас зараз іде у нас Україною фестиваль, подорожуючи до Кьюєс, і там показують фільм Сакава. Там показаний документальний фільм, як ціле місто шахраїв цим займається. Вони на царят листи, заявляться заможними іноземцями, видаючи себе за дівчат. І їх шахрайські дівчиняють. Ті люди, які цим заробляють на життя. Тому забезпечити себе, це тільки знатися на тому, що таке існує. Якщо ти отримав листа від знайомої людини тобі, От, наприклад, повідомлення, думаю. повідомлення від людини, тебе пишуть у Фейсбуці: в мене проблема. Перекажи мені трохи грошей. Угу. Ти дум, ти хочеш до неї допомогти, але ти повинен знати, що є такі шахрайські схеми. Ти повинен зв'язатися з такою людиною альтернативним способом зв'язку. Отримав повідомлення по месенджер в Фейсбук зіржитися в іншому, в вайбері, наприклад, або зателефонуй голосом, запитайся, що сталося. Може, я трохи більше тебе допомогти, якщо вона є така можливість, mm -hmm. тому що може, вашого знайомого просто зламали сторінку і від його ім'я розсилають такі повідомлення, видаюючи у довірливих громадян гроші. Тобто, давайте так підсумуємо, можна сказати, якщо ви отримали листа, який ставить запитання, у вас викликає запитання, то просто негайно зателефонуєте вашому знайому. Так? Будемо так казати. Особом з ним з'яжитися тому, mm -hmm. тому що це може бути не справжній лист. Просто спитайте, чи дійсно він відсилав цього листа? А є ще такі від посилання, коли приходить знов так, як правило, у месенджерах. А ну просто знаєте, така заманушка. Подивись, що я знайшов, і посилання на якесь відео. І ти ну знов таки зараз? Вже звикли більшість до, до цього, але все ж таки також люди не дуже обізнані. Вони бачать, що від їх знайомого прийшло. Ну мабуть, він якесь цікаве відео розповсюджує. що робити в цьому випадку. Те, що ви сказали, те популярно. Ми навіть деякі родичі потрапляли в такі речі. Коли да, імітується, що, начебто, ви спілкуєтеся знайомою людиною. Привіт, привіт. Угу. Як це справи? Гарно. Ну нормально, але ще знайшов якісь цікаві. Люди, що ж там зайшов? Знову ж таки, а перепитав людина, що це таке? Ось. Е там є навіть проблема, що деякі відео, які може прийти, відео було, блокували мобільні телефони, ті ж самі айфони, відео починало відкриватися, mm -hmm. телефон блокувався. В Фейсбуці такі були е посилання, які відкривалися програми додаткові. Ну не переходить за посиланням, це найкраща рекомендація. Або ж, знову ж таки, альтернативним способом перепитати, а що там саме? Щоб впевнети, що ти розмовляєш з реальною людиною, якого ти знаєш, а не з якимось ботом або якимсь шахраєм. Які намагаються тебе вкрасти твої персональні дані, зібрати якусь інформацію з твого пристрою? Угу. Олексію, ходять дуже багато розмов насчет того, які з месенджерів найбільш безпечні, а які навпаки небезпечні. Там хтось каже, що Viber, хтось каже, що Telegram, і таке інше, таке інше. От яким з них краще довіряти, а з якими треба поводитися обережніше? Фахівці з кібербезпеки кажуть, що найкращий месенджер це той, який ви розробили самостійно. Нема жодного ніякого. Жодного. Тому що, розумієте, це може бути така політика: сказати, що мій месенджер не найкращий, створити це дійсно таке враження, щоб завести всіх до одного месенджера, а потім його контролювати. Тільки на те, що ви самі розробили. Що ви знаєте, як вона працює, я як знаєте, які там засоби захисту, і от бізнесу так і пропонують. Бізнесу кажуть, давайте ми вам встановимо сервер. Uh -huh. Все лістування буде через цей сервер, який контролюєте ви, ви знаєте, де він знаходиться. Але чи довіряєте ви розробникам, як це керасо, розробили? Це вже деякі компанії, які займаються кібербезпекою, щоб показати, що вони дійсно опікуються проблемами клієнтів, що вони цим не збирають інформацію про них. Регулярно проходять працівники на поліграфі детектор брехні. Перевірки, що він нічого не краде, що він нічого не збирає, що воно ну, немає такої цікавості. І показується наглядно. Ось ми так робимо, що ми чесна компанія. Тому що ну кому ви можете довіряти 100%? Навіть деякі самі собі інколи не довіряють. Тому що вдруг я випадково десь не туди нажав, не то відправив. От напевно ж, я думаю, наші всі телеглядачі бачили такі ситуації, коли ви в якомусь вайбер, в іншому отримуєте повідомлення випадково, як людина відпадковує від правила, вікна, як на кажуть, вікна, не до того вікна. Uh -huh. Так і ж буває, да буває. Тобто 100% захисту не існує. Це примара. Професійці кажуть, 100% захисту немає. Тільки на обережність, обачність і розуміння того, що все, що ти відправив кудись, воно вже не твоє, воно вже ушло. Не... От Як в нас була одна ситуація, люди водоїшкіл Харкова, залишилися бійка, зафільмували це і телефонують, кажуть, як це видалити? Вже ніяк. Якщо воно цікаво, дійсно його вже два разів скопіювали, і воно багато багато років буде жити в інтернеті, не поширюватися. поширитися. Все, що ви вислали кудись, це вже не ваше, воно там залишилось. Знов таки, якщо ну так в лапках наслідили в інтернеті на просторах інтернету, і потім, начебто, ретельно видалили інтерфейс, інф всю всю інформацію, там сторінку з Фейсбуку, наприклад, підчистили всі світлини, а вони все одно залишаються. Вірно, так так і... є спеціальний сервіс, які копіюють сторінки в соціальних мережах. Є люди, які збирають ну, інформацію про да, звичайно, є якісь певних причин. Воно все воно ж ви не можете цвятково сказати, що це було підчищено. Тому якщо до вас пропонують якісь шахраї, так звані. Казати, що вони все приберуть з інтернету. Mm -hmm. Нема, неможливо це. От, наприклад, є такі угруповання в інтернеті. У нас, на жаль, є дівчата, які займаються так званим порно веб вебмоделінгом. Вони за гроші показують своє голе тіло, іншим людям отримують за це гроші. І шахраї вони роблять стоп-кадри з цих відео, за стоп-кадром визначають особу цих дівчат і шантажують їх. Ми знаємо, хто ти, ми знаємо твоє офіційне ім'я, твої соціальні сторінки, ми поширимо цю інформацію про тебе в інтернеті. І за гроші пропонують заблокувати, стерти цю інформацію. Але вже в них її скопіювали інші шахраї. Угу. Все, ця інформація вже є, це вже потрібно працювати або робити зробити, камінаут, сказати, що я цим займався, признати перед оточуючими. Якщо потрібно взяти психолога допомогу, що як ж пережити це так Ну от, там ціла купа проблем суда, виникає, по звичайно. потрібно розуміти, що ну, в країна, навіть кажуть, втягуючи до якогось незаконного бізнесу, як пов'язано з інтернетом, це буде розповсюджитися тільки за кордоном. Нема кордонів у сучасному світі. Інформацію не можна отримати кордоном. Вона поширюється. Достатньо інформації, десь вийти, все, вона вже стократно. Це от як кажуть, товар от ви дрова зрубали, дерево. Ви можете один раз продати це дерево, так? А інформація вона дуже легко копіюється, легко множиться. І ви ж не контролюєте, як вона поширюється. Все, вона ж живе без вашого то втручання. Ну для того, в принципі, щоб знайти щось видалене, треба в принципі, хоч якісь знання, ну не хоч якісь знання а, мати, а такі пристойні, Я... да, не От, зможе він, це він зробити. таким не може займатися, це Але... є компанії, організації, активісти в кіберполіції, є в інших спецслужбах, які вміють знають, де шукати таку інформацію, деякі сайти, ресурси, де це зберігається, і потім давоють правильно особи, яка вчинила Якісь правопорушення. Uh -huh. Ну і знову таки, ви навели а, приклад, якими користуються далеко. Не всі, звичайно, я маю на увазі, от, скажімо, дівчата, не тільки дівчата, які заробляють тим, що показують голне тіло. Це все ж таки не знаю до речі, чи це кримінально карається чи ні. Карається, хараз, так? Хараз. А от, тим більше. звичайно, що не всі далеко займаються цим, але є люди, є багато людей, хто просто виставляє свої сімейні якихось, якісь знимки, ну так дивуваті, чудернацькі, да, за про. Я... Які потім шкодують. А хоча б не шкодувати в майбутньому, краще просто подумати, що виставляти в інтернет. Є люди, які навіть коли фотографують якісь фотографії, вони розуміють, що вони не хочуть бути на цій фотографії, тому що не знають до кінця, хто на цій фотографії зображений. Знов таки вони так. думають, а куди ця фотографія потрапить? Що з нею буде? Як її використають? І ну, уникають таких ситуацій, намагаються в разі необхідності уникнути не стати десь позаду, приховатися, піти з заходу або не примачують участь у заході. Це теж така от є проблема, що людина, якщо знає, чим більше людина знає про якусь проблему, тим вона намагається уникати її. Але стовідково ти ж не можеш уникнути завжди завжди. Ти можеш йти по вулиці, а нафту, будуть знімати журналісти голосно, легально, якийсь репортаж, і ти потрапиш до об'єктиви, камери, Все буде легально. У нас в Україні дуже часто, коли ми дивимося якісь новини, люди там, правопорушення, кричать, я не можу себе знімати. У нас немає в Україні такого права заборонити, себе знімати, не передбачено дійчим законодавством. Каже, навпаки, каже, що будь-хто має право збирати будь-яку інформацію любим доступним способом. Інше питання, як поширюється ця буде інформація? знято вас знімуть, а от показати без вашого дозволу щось це вже інше питання. Ну, наскільки я пам'ятаю, не можна, до речі, крупним планом показувати людину без її дозволу. І у нас є все ж таки обмеження на показ дітей. Не можна без дозволу їхніх батьків це робити. Або фікційних персоновників. Оці така проблема це... теж у поліції, що, наприклад, коли людина була затримана в місті склоння злочину. Угу. Вона причетна, можливо, підозрюється причетна з злочину. То. Нормальне законодавче поле у нас не виписано, хто має чи можемо показати це обличчя особи, щоб інше пізнали. Наприклад, тут у Харкові затримали особу, яка підрозується у зґвалтуванні. Могли в бути інші жертви? Могли й бути. Його потрібно оприлюднити, щоб знайти цих uh -huh. жертв, які не пішли до ну, жертв непоганого слово, які потерпіли від цього. Е, щоб прийшли до поліції і сказав, що так, я цю людину знаю, вона теж мене чинила правопорушення. Але от тут закони ну, зараз намагаються у нас депутати Верховної Ради, тим більше представники Харкова, змінити законодавче поле, трохи краще зробити регулювання діяльності поліції, щоб ці проблеми прибрати. Угу. Ну сподіваємося, що наведуть лад в цій сфері, тому що дійсно це це велика проблема. А, ви знаєте, ось хочеться мені якось вас допитати щодо месенджерів, тому що така річ, ну зрозуміло, що звичайні люди, ми з вами там щодо вас сумніваюся, до речі, але е всі ми, якщо не шуткувати, ну мало кому цікаво, але можна зламувати для з будь-яких причин знов таки. А е є якась статистика, що такі-то месенджери е зламують найбільше чи ні? Дивіться, самі програми: Facebook, месенджери, вайбер, телеграм, зламисники лам не ламають, ламають людину в лапках кажучи. Mm -hmm. Конкретно, це, то, да, тобто... да, це як ми говорили сьогодні на початку передачі, це коли людина приходить за посиланням, або зломисники тимчасово отримують доступ до його пристрою і встановлюються не в телефон, або комп'ютер шкідлива програма забезпечення, так званий вірус. Він збирає логіни паролі, або людина приходить за посилання mm -hmm. на фейковий сайт. Де залишає логін і пароль і справжнього свого облікового запису на реальному сайті. Не сайти ламають, не месенджери, а ламають дуже часто саме людину. Так, да, якщо ми дивимо, слідкуємо за новинами, там в одному месенджері знайшли якусь вразливість, і один завтра в іншого месенджеру сказав, що давайте припиняйте їм користуватися. Є різні проблеми. Ну, знову ж таки, є месенджери, які той же саме Телеграм вважаються найбільш надійним. Але це вважається. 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 Знов таки, якщо до порад, то просто якщо ви вважаєте, я думаю, що маєте якусь важливу інформацію, яку не слід передавати через ті ж месенджери, ну публікувати в інтернеті, краще утриматись від цього, вірно? Так, дійсно і ви завжди пам'ятаєте, що от пристрій ви на ви щось фотографували. Ви втратили телефон. Фотографії потрапили до рук інших людей, сторонніх, Ви щось відіслали кудись. А могла ця людина приватна. У нас такі неподанок випадки в Україні, коли і в світі, коли ви з кимось спілкувалися, ви з ним листувалися, а він ваше листування е, надіслав іншому. Можуть бути такі. Да. Ви знаєте, у нас є ну, такий так, так званий пранкер, так званий джокер. Угу. Е, він же працює, теж працює. Ви, ви хто це за ним сидить, Чи це Коли Від імені якихось да. персон іншим. Да. ну, Він коли знати, ви, на ви начебто спілкуєтесь з одною людиною? Наприклад, ви спілкуєтесь так. з другом. А в цей момент його жінка взяла телефон і від його, його імені спілкується. Може таке бути? Може. Жартуючи, так. Жартуючи. Але може да. бути і не жарти, звичайно. Може, спеціально, Це да. що заводно може бути? Людина може зареєструвати аккаунт в соціальних мережах від імені вашого знайомого, який тимчасово припинив користуватися, представитися їм, і ви починаєте спілкуватися. Ви знаєте, що це він або ні? Не знаєте. Ви тільки думаєте, так, це він же він. А давайте тоді так, які з вашої точки зору найелементарніші правила, те, що називається інтернет-гігієни, як правильно поводити себе в інтернет-просторі. По-перше, використовувати складні паролі, які складаються з восьми десяти великі і маленькі літери, цифри і спеціальні символи кома, крапка, все інше. Використовувати uh -huh. різні паролі для різних систем. Прості сайти, які розважальні, там може бути простий пароль. Більш складні соціальні з мережі, інший пароль для банківських систем. Третій пароль людина все одно багато запам'ятати не може. Боже, це це не ж, от я і думаю, як це, це запам'ятати все. Ре Потім подивити дек декілька разів, а чи стоїть викладати певну інформацію, яка є персональною? Ти відіслав фотографію знайомому, а чи не може він через два-три роки переслав цю інформацію іншому людині? Може він з тобою якраз. Е е е е е е е Посориться, щось буде не так. Та навіть випадково. Випадково, а випадково знову ж він втратить пристрій, угу. втратить доступ до свого ресурсу. І такі ж теж випадки є, коли втрачали телефони, втрачали логіни, паролі, їх зламали. І все. От, подумайте, а чи стоїться того та оперативність, чи реальна така потреба? От у нас дуже часто громадяни пересилають ксерокопії паспортів, ідентифікаційних кодів, податкової картки платника податків, а потім втрачають доступ до цього аккаунту. Таке буває. Подумайте, чи дійсно це потрібно так зробити? Uh -huh. Або ж ну, ви хочете щось переслати, перейшліть, заархівував нас паролем, архів, але це не всі вміють робити. А пароль передайте альтернативним шляхом, не тим самим месенджером, а по електронній пошті людині. Отак От деякі роблять. Якщо це дійсно конфіденційна інформація, зархівуйте, пароль встановіть і відправте е, пароль іншим альтернативним шляхом. Викладайте на файлообмінник безкоштовний. А питання: чому він безкоштовний? З рахунок чого він безкоштовний? Хто за це платить? Я кажу фахівці. Безкоштовний сир мишеловці, але тільки для другої мишки. От ви знаєте, ви сказали тільки що щодо передачі якогось, якоїсь важливої інформації через емейли e чи месенджери. А насправді така велика кількість передається, там, я не знаю, установи де ти працюєш, просять, а вишліть, будь ласка, нам своє ID, там, паспорт і так далі. І ти не думаючи, просто натискаєш, копіюєш, натискаєш кнопку і все нормально. А дійсно, треба подумати, просто знов-таки не всі вміють цим користуватися, ви вірно кажете, абсолютно. і Більше того, це займається. Має час, а коли якась установа просить у тисячі людей, ну навіть у сотні вислати їх інформацію, ось конфіденційну, То якщо кожен буде пароль висилати, якось це, це, це час, час збільшить. Але а що робити тут? Можна сказати ну, зараз? Ви знаєте, у нас в Україні намагаються зробити, буде презентуватися додаток для смартфонів. Дія там будуть викладатися у нас е водійські посвідчення, студентські квітки. І от розробники це питання, як це надійно захистити, тому що людина може втратити свій пристрій, і там його скопіюють дані, щось отримують, щось з цими дані використають якось. От зараз у нас багато скарб в Україні йде, суди йдуть. Це з мікрокредитуванням через інтернет, коли люди отримують угу. не чижі люди, сторонні отримують на ваші конфіденції персональні дані кредити через те, що ви десь загубили, десь поширили свою інформацію. Як цим бути? Там є, це ж судді цієї Особи доказують, що це угода, яка була е, заключена через інтернет, не є офіційною, тому що нема цифрового підпису офіційного а а якась галочка. Теж є проблема Причому я підозрюю, що людина навіть часто і, і гадки може не мати Сторонні про те, що грудь. від його імені заключила якийсь договір. Да. Ох, яким треба обережним буде. І скажіть, будь ласка, наскільки може довіряти хмарним сервісам, коли потужні організації, Google, наприклад, каже, будь ласка, не соромтесь, відправляйте свої, зберігайте да, паролі у нашому сервісі, і все буде нормально. Сучасний бізнес компанії комерційні пропонують бізнесу обрати. Хмарний сервер, девенний в якій країні будуть зберігатися, так але це захист від урядових організацій, які, якщо ця компанія стає об'єктом розробки, стає підозрювати операциові особи до незаконної діяльності, потрібно буде вилучати сервер. А він в якійсь далекій країні, куди важко дістатися нашим правоохоронцям. Це важливо, але чи захищена від втрати паролю? Знову ж таки, а це дуже легко. Саме склад найслабкіше місце в цих без... системах безпеки це людина, працівник. Він не виконує всі вимоги. Ви можете потратити великі гроші на захист, становити програму, угу. все інше. А людина виключається, воно не подобається, не воно заважає. Фактор. І саме тренінг людини, перевірка людини, що вона виконує ці правила, ці вимоги. Це єдиний такий. є. А за старого і знову ж таки, не буде 100% гарантії. Не буде. Е, ну так все-таки можна довіряти звичайним людям? Чи я так розумію, можна, але з обережністю? Е, саме зломисників, конкретна людина не цікавить тільки якщо якщо займає певну посаду велику. Звичайний пересічний громадянин саме його особистість нікому не цікава. Цікавлять його соціальні мережі, щоб рекламувати через них, якщо вони зламані, якісь послуги незаконні в тому числі. Цікавить доступ до мобільного телефону до картки сім-картки, щоб надіслати від його ім'я за його рахунок фейкові смски з виграшами автомобілів, так званих, або інших речей. Цікавить його банківські картки, номера рахунків, які можна отримати дистанційно доступ. Оце цікавить. Людина цікавить, так, да, можна налаштувати програму, яка збере вірусно з усіх всіх комп'ютерів фотографії, подивиться, чи нема там оголених фотографій. терапії. Так, є. Повідомляє власника цього віруса, каже: отут на такому комп'ютері розвернуло може шантажем займатися. Mm -hmm. Тобто зараз от, Міністерство освіти повідомило нещодавно, що вони думають про те, що включити до шкільних програм цифрову гігієну, що починаючи з школи потрібно навчати нашу малечу, молодь підростаючи, як себе поводити в сучасному кіберсвіті. Коли все в цифрі, і буде далі ще більше і більше цифр використовуватися. Пане Олексію, на сам кінець дозвольте особисте питання. Ось ви вашу особливу інфра... вашу власну важливу інформацію. Як зберігаєте? На паперці, там паролі і таке інше. Чи ні? Паролі використовують або спеціальну флешку окремо, на якій буде ці паролі mm -hmm. розбиратися, теж окремо фотофлешій, і він зберігається десь окремо. Використовувати популярним вайбер, на намагаються не використовувати. Або ж використовування архівів з паролями, щоб пересилати саме в архіві з паролями, а пароль повідомляти іншим способом. Але ж ножки, ти надіслав якийсь документ, а де гарантія, що він не, не ну не може я заспуститися. Слухайте, ну як якщо ось так так ретельно ставитися, то це можна просто в мані якусь впасти. А але... взагалі фахівці кажуть, що справжній фахівець з технічної захисту інформації з кібербезпеки ти параноїк. Але пан ну, Мойко гарно <рес> значить цього слова, тому що від чим більше він знає про способи взламу, способи інстаційного доступу, тим більше він розуміє, що я не можу захиститися, я не можу нічого рятувати. Я ви... можу мінімізувати ризики. ризики. Ви фахівці дійсно розумієте, а звичайні пересічні людини, скажімо, так, можна порадити, просто не зациклювати симптоми і бути дуже обережним. Складні паролі не передавати іншим. Ну і дійсно дуже дуже уважно поводьте себе у кіберпросторі. Дякую, що були з нами. На все добре і бережіть себе. Дякую за запрошення.